Чергове слухання у гучній справі ужгородських наркоторговців. Сьогодні апеляційний суд мав розглянути скаргу на розмір застави, встановлену одному із фігурантів. Чим завершилося це засідання, дивіться далі. Закарпатський апеляційний суд. Сьогодні тут розглядають справу одного з підозрюваних у налагодженні збуту наркотиків на Закарпатті. Чоловіка та ще 8 інших фігурантів справи затримали ще 17 вересня. Минулого тижня Ужгородський міськрайонний суд обрав йому запобіжний захід. Тримання під вартою із можливістю внести заставу – 144 тисячі гривень. Прокуратура подала апеляцію, вимагають збільшити суму майже до 1 мільйона гривень. Та от підозрюваного у суді немає. Вважаю, що розгляд вказаної апеляційної скарги без його участі проводити неможливо у зв'язку з недопущенням його порушення його прав. Тож розгляд переносять. У зв'язку з недопущенням порушення права на захист підозрюваного Федаска, розгляд апеляційної скарги прокурора в сьогоднішньому судовому засіданні здійснити неможливо. Чинні плани Київського відкладені розгляду апеляційної скарги на інший термін, на іншу дату. Адвокат каже, підозрюваний попередню суму застави не сплатив, тому знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання, прямо навпроти будівлі суду. Чому підзахисного немає на засіданні, не знає. Ну, по-перше, мала бути інформація у суду, де особа знаходиться. Я так розумію, що суд навіть не був повідомлений про те, що дана особа знаходиться під вартою. В суді ж запевняють, підозрюваного про засідання суду повідомили завчасно – листом та домашню адресу. Він був повідомлений, знову наголошую, встановленому законом порядку, відповідно, за домашньою адресою. Чому в суді не знали про те, що підозрюваний перебуває в ізоляторі, не розуміють і в прокуратурі. Забезпечення участі підозрюваних в судових засіданнях покладається на суд. Судді ж кажуть, прокурор не заперечував проти перенесення справи, тому слухатимуть підозрюваного вже 3 жовтня. Тоді ж розглянуть апеляційні скарги іще щодо 2 фігурантів. Всього у налагодженні схеми збуту психотропних речовин на Закарпатті підозрюють 9 людей. Нагадую, їх правоохоронці затримали 17 вересня під час масштабної спецоперації в Ужгороді. Тоді у місті провели 40 обшуків. У ймовірних наркобізнесменів вилучили наркотиків на 500 000 гривень, а ще зброю та чималу суму грошей. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.